Укрпошта протестувала новий сучасний вид доставки невеликих посилок. За допомогою дрону посилки доставлятимуть просто додому адресатові. Пілотний проєкт планують започаткувати вже найближчим часом. Кому така ідея не сподобалась, та про те, як пройшов перший запуск електронного листоноші, далі Валерія Іванова. Дрони замість листонош. Така перспектива може очікувати українців уже за 3 місяці. Маленький, карбоновий, адаптований до різних кліматичних умов. Можливо, саме такі машини будуть працювати в Укрпошті зовсім скоро. Керувати швидкісною доставкою буде система. Все автоматизовано та відповідає найсучаснішим технологіям. Воно працює через 3G зв'язь, сотову зв'язь. Відповідно, система также устроена так, что если есть какие-то проблемы со связью, то большинство вещей она умеет делать сама по заранее выставленному в нее плану и, соответственно, GPS-у и другим системам навигации, которые находятся на борту. Для користувачів ще простіше. Бачите тут, що є запит на доставку посилки. Я ініціюю доставку за допомогою дрона. And select the location. І обираю місце доставки. Тож обираємо місце, куди він повинен прилетіти на електронній мапі. І зустрічаємо свою посилку просто з неба. Цього разу дрон летить з сусідньої галявини. Тож 10 секунд і він на місці. Безпілотник здатний перевозити посилки вагою до 5 кілограм, на відстань до 23 кілометрів і розвиває швидкість до 70 кілометрів на годину. Ізраїльські розробники стверджують, одна станція дронів може обслуговувати місто навіть більше, ніж Київ. А один дрон може здійснити до 10 доставок за день. Дрон коштує дешевше, ніж вантажівка чи автомобіль. Він працює на електриці, тому ви зекономите на пальному. І він більш швидкісний, бо напряму направляється на одержувача. Разом з Укрпоштою ми оберемо той варіант послуги, який найбільш підходить клієнтам. В керівництві Укрпошти впевнені, наразі це саме те, що потрібно, аби задовольнити і повернути клієнта. Тож перший дрон може вилетіти з посилкою вже за 3 місяці. Нам потрібно десь 3 місяці для того, щоб внести зміни до правил поштових послуг. Відпрацювати з компанією, партнером, з яким ми сьогодні працюємо, відпрацювати всі можливості. Далі вибрати область, де це зручніше всього буде проводитися цей проєкт. Домовитись з Державною авіаційною службою, тому що це літальні апарати, які також потребують погодження. І далі тестувати. І саме головне, у нас повинні замовлення бути. Проте поділяють ейфорію далеко не всі. В інтернеті уже шквал обурення. Наша уважаємая «Достав товар куда-нибудь Укрпочта» рішила закупити дрони для поставки посилок. Ще раз, Укрпочта, дрони – це просто розпіл. Це наглий розпіл. Активісти впевнені, Укрпошті є куди витрачати кошти. Адже в порівнянні навіть з деякими приватними фірмами в Україні вони явно пасуть задніх. Посилки довго доставляють, сервісу ніякого, та ще й у відділеннях досі заповнюють все вручну. Керівництво державної пошти скарги не заперечує. Сьогодні всі жаліють і кажуть, що Укрпошта дуже повільно доставляє відправлення. Да, дійсно так. Тому що середній вік автотранспорту – 14 років. Більше 3 років не закупалися автомобілі. В минулому році ми купили всього-навсього 11 автомобілів, які в цьому році плануємо. За рахунок того, що нам Всесвітній поштовий союз, я проводив перемовини, надали 1 100 000 доларів на закупівлю автомобілів, обновити трошки ще транспорт. У нас не закуповувалися комп'ютери. У нас 7 тисяч відділень не автоматизовані. Це відсутність комп'ютерів. Та незважаючи на це, все одно кажуть, треба бути сучасними і зробити усе, аби впровадити дрони. Конкретної відповіді, скільки потрібно грошей, аби запустити такий проєкт, поки не дають. А громадськість бачить в цьому відмивання державних коштів. І вже написали листа в Міністерство інфраструктури та до Національного антикорупційного бюро.